Мені дуже приємно звернутися до моїх колег, які представляють різні університети, різні заклади освіти з різних країн світу. Бо де б ми не проживали, чим би ми не займалися, ми, професори університетів, маємо одну спільну мету – підготувати і виховати спроможну людину як особистість, як громадянина своєї держави і одночасно як громадянина світу. Світ сьогодні глобалізується, наші культури зближуються, наші завдання також стають майже тотожними. Я з великим задоволенням від імені України вітаю лідерів світової освіти і всім бажаю нової творчої креативної енергії. Що стосується моєї думки про роль університетів, мені здається, що вона стає все більш фундаментальною. Які б перипетії не переживала цивілізація, роль університетів, за моїм переконанням, залишиться стабільно сталою і дуже-дуже важливою. Цьому сприяють крайньою мірою два фундаментальні фактори. Перший фактор, що в університетах зосереджена найбільш передова думка. Тут працюють колеги, вчені, які представляють світову думку крайньою мірою на теоретичному рівні. І другий не менш важливий фактор – це те, що в університетах навчаються молодь, студенти. А студент, молодь – це завжди прорив у майбутнє. Це завжди постановка питання, яке не можна вирішити наявними засобами, які у нас є. Це завжди перехід кордону від знання до незнання. І це пошук тієї нової реальності, яку молодь, студенти мають збудувати своїми руками. Саме тому я підтримую ідею інтеграції зусиль університетів і посилення академічної співпраці. Питань тут дуже багато. Каналів, засобів неймовірно багато. Від обміну викладачами, це дуже важливо, щоб викладачі різних університетів працювали в різних університетах, до обміну студентами. Це неймовірно важливо, щоб студенти мали можливість пройти стажування, пройти так зване включене навчання, ознайомитися із роботою університету на іншому континенті, навіть не на одному континенті, а на іншому континенті. І це буде всіх нас збагачувати. Це буде взаємний обмін культурами, взаємний обмін знаннями. Далі досвідом, педагогічним досвідом, науковим досвідом, ну і, звичайно ж, проведення конференцій. Треба, щоб такі конференції відбувалися якомога частіше. Я представляю педагогічний університет, він лідер педагогічної освіти нашої держави, нашої України. Чому він лідер? Тому що він вивчає, аналізує виклики сучасного світу і намагається швидко відшукати відповідь на ці виклики, а виклики фундаментальні. Якщо взяти зовнішні виклики, це глобалізація, це інформаційна революція, це так званий прагматизм або популізм, який сьогодні охопив цілі континенти у всьому світі. І в нас внутрішні є виклики. По-перше, гібридна війна для України – це дуже великий виклик. По-друге, це корупція, яку ми ще не змогли подолати. По-третє, це бідність, яка розповсюджується сьогодні в українському суспільстві. Це ми маємо подолати. І от коли ми готуємо людину до самостійного життя, ми маємо запропонувати такі знання, такі технології, такі варіанти навчання, щоб подолати ці виклики, щоб знайти відповідь на ці виклики. І університет наш такі знаходить. Він постійно в епіцентрі подій світових і внутрішніх державних. І він пропонує такі програми, які формують самостійну особистість, яка може вирішувати і глобальні, і внутрішні питання.
Ще я читав вашу програму, ви запитували про роль університетів у боротьбі із злочинністю. Це дуже важливе питання, дуже важливо. І злочинність у всьому світі, боюся, в мене під рукою немає зараз матеріалів, але я боюся, що вона зростає. Особливо, коли посилюється міграційний процес. Я багато подорожував по Європі, по Латинській Америці, по Північній Америці, в Канаді. І я бачу, що в різних країнах воно, звичайно, показники різні. Але загалом у Європі злочинність посилилася. І тут неймовірно важлива роль мають відіграти університети. Неймовірно важлива роль. Чому? Бо університет – це не тільки інститут, який формує знання, компетенції і цінності. Він виховує особистість як громадянина і як особистість. Людину як громадянина і як особистість. Я цю функцію університету називаю культуротворча, місія університету. Університет виступає як інституція, яка формує і розповсюджує культуру. І людині треба роз'яснити закони, її права, її особливості, її конституційні можливості. І ви знаєте, це буде такий рівень просвітництва, який буде упереджувати злочинність. Упереджувати. Краще виховати 10 учителів, гарних учителів, ніж побудувати тюрми і туди сажати людей. Злочинність можна подолати тільки просвітництвом, тільки вихованням. Ну і, звичайно, ми не відсторонюємо органи, які цим займаються на професійному рівні. І останнє. Я дуже радий ще раз привітати лідерів світової освіти. Я розумію, що ви знайдете там рішення, які можна буде покласти на папір і зробити методики, дорожні карти, які можна буде реалізувати в багатьох-багатьох країнах світу, і в тому числі в Україні. Я з задоволенням буду слідкувати за самітом. Я буду надіятися, що інформація дійде до нашого університету. От, в свою чергу запрошую представників різних країн до нашого університету. У нас є близько 160 угод із університетами 60 країн світу. Ми співпрацюємо з Китаєм, Сполученими Штатами Америки, з усіма європейськими країнами. І, звичайно, нам приємно, що ми недавно підписали меморандум про співпрацю з Кореєю. Дякую всім за увагу і доброго, добрий путь і гарних творчих надбань. Дякую.